ЗСУ вивели зі строю більше тисяч окупантів та перетворили на залізяча майже два десятки їх броньованих машин. Про такі втрати загарбників повідомили у Генштабі. Не дорахувалися росіяни 12 танків, понад три десятки артсистем, майже 60 автоцистерн та 19 броньованих машин. Загалом на фронті ситуація складна. Ворог продовжує атакувати на 7 напрямках. Найгарячіше на Новопавлівському відтинку. Там за минулу добу загарбники намагалися 28 разів прорвати нашу оборону. Піднімали в небо авіацію. Під штурмами були також Лиман, Бахмутський, Авдіївський, Оріхівський, Куп'янський та Херсонські напрямки. Всього у Генштабі нарахували 69 бойових зіткнень. Більше про ситуацію на Східному фронті дивіться в нашому огляді. Деокуповані населені пункти Луганщини ворог не припиняє засипати з артилерії та авіації. Та навіть попри це там залишаються цивільні. Їм привозять гуманітарну допомогу і вмовляють евакуюватися. Нині росіяни штурмують наші позиції і не рахують власні втрати. Це нещодавні кадри з-під Золотарівки. Українські бійці зупиняють противника. Колона зайшла на Золотарівку. На Золотарівку колона зайшла. Міномет один огонь. Нормально, настала. Третя цель, Любомир, третя цель. Есть еще одна. Бачим, бачим. Четвертая, осталось две. На Лиманському напрямку минулої доби наші оборонці відбили 7 штурмів росіян. Ворог не полишає спроб просунутися в районі Тернів. Це кадри відбиття чергової російської атаки. На них скиди снарядів на окупантів та обстріл касетними боєприпасами. Важко і на Бахмутському напрямку. Там росіяни докладають максимум зусиль, аби прорватися на Часів Яр. Напередодні наші оборонці відбили 5 ворожих атак. Самі такі баталії у нас – це Богданівка та Іванівське. На Богданівці ворог за тиждень не пройшов практично. На Іванівському це, можна сказати, ворог туди кинув просто усі свої сили. Він проходить і з північної сторони, і з південної, і по самому Іванівському все пре. Він шукає, де у нас слабина. Ну, за тиждень йому таки вдалося мати успіх. Він пройшов приблизно півкілометра. Не припиняються російські штурми і на Авдіївському напрямку. Наші воїни стримують навалу. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 10 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне, де ворог за підтримки авіації 28 разів намагався прорвати оборону наших військ. Це кадри 79-ї окремої десантно-штурмової з Новомихайлівки. Бійці відбивають російську атаку і нищать окупантів. Українська земля тут всіяна ворожим металобрухтом та тілами противника. А от що ворогу вдається без зусиль, так це гатити по цивільних і руйнувати інфраструктуру. У Новогродівці внаслідок влучання авіабомби у приватний житловий будинок двоє людей опинилися під завалами. Зрештою, їхні тіла дістали рятувальники. Тайлове. Зараз він піддається вогневому ураженню, тому наш екіпаж перечікує в одній з посадок. Будемо рухатись далі, тільки військові нам дадуть карт-бланш на проїзд. А так розпочався гуманітарний рейс білих янголів до Нетайлового. Останній час авіаудари по селу, прильоті кабів, артилерія. Веземо гуманітарний груз. Від села до фронту менше 3 кілометрів. Ворог закидає Нетайлове авіабомбами. Будинки зруйновані, а люди ховаються по підвалах. Саме сюди білі янголи й привозять гуманітарну допомогу. Он падає, дерев'я падає, вирішує самоцілем. Люди показують свої сховки. Під землю забрали найцінніше – побутову техніку, ікони та власноруч розписані українські обереги. Кажуть, внаслідок авіаударів постійно хтось гине. З'явилися могили у дворах. Землі отак от вверх, після прильоту. В хаті були, вдома були.
За останній тиждень з Нетайлового евакуйовано 2 людей. У селі залишається ще 70 мешканців. Поліцейські ж наголошують, виїзд до більш безпечних регіонів – це єдиний спосіб уберегти власні життя. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».